Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Про роль медиків на війні і не лише говоримо з Геннадієм Друзенком. Це є керівник першого добровольчого медичного шпиталю. Пане Геннадію, вітаю насамперед. Хотів би дізнатись спершу, яка у вас зараз ротація після повномасштабного вторгнення і добровольці шпиталю на яких напрямках, якщо не секрет, так зараз працюють? У нас на сході, от сьогодні зранку буквально поїхала шоста ротація, ми на сході з травня, від недавно ще трошки представлені на півдні України, брали участь в харківській операції, в звільненні Харківщини. Але до чого треба ще зарахувати два місяці по київської кампанії. Тобто просто в Києві ніхто не рятувався, оскільки, як правило, це були кияни, які або там і жили на імпровізованій базі, або зранку приїжджали і роз'їжджались по найбільш кривавому напрямі. Як правило, це був Верхівський напрям. Тобто, але коли почалися саме на ротаційній основі, ми відновили свою давню практику, то а зараз жовтнева, вона шоста, тобто травень, три літніх місяці, це 4, вересень, це 5. І от буде жовтень, це шостий місяць. На жаль, вереснева по нашим, по статистиці, яку ми ведемо внутрішньо, виявилась найбільш кривавою. Тобто в середньому у нас було в районі 500 пацієнтів, то за цю кількість перевищила 1000. Це по харківському напрямку, власне, найбільше, так? Ні, на Харкові якраз у нас був один кривавий день, перший день штурму, коли наші друзі, з якими ми працювали, один з батальйонів спецпризначення, батальйон «Дика Поля», дійсно тоді було 24, якщо не помиляюсь, поранених за день. Але це Донецький напрямок. Тобто Донецький напрямок, де йдуть вже не перший місяць дуже криваві бої, де фактично лінія фронту зупинилася, але це не значить, що бої там стухли. На жаль, в районі Бахмута роботи дуже багато. Власне, я хотів би зрозуміти от інтенсивність цих перемог, які зараз відбувалися. Це перемоги, але написані дуже кров'ю наших героїв. Наскільки інтенсивніше доводиться лікувати та рятувати? Зрозуміло, що доводиться, коли з'являється на фронті динаміка, коли вже воїни воюють не в заздалегідь підготовлених позиціях, то крові ллється більше. Це, на жаль, загальна практика скрізь у світі. Тим паче ми ж не можемо дозволити собі, як американці. Якщо то один мій американський знайомий, піхота висувається тільки забрати трупи ворожі. На жаль, за будь-який наступ треба платити, і ціна чимала. І те, коли ми надихаємось подвигами наших, вже не тільки оборонців, а й визволителів, то завжди треба пам'ятати, що ця українська земля, визволена земля, дуже ясно палита українською кров'ю. Можна сказати, що на Харківщині нам ще поталанилось, бо ми досягли ефекту несподіваності і те, що називається орки посипались. Але тим не менш, навіть коли сипляться, от комбат батальйону, з яким ми воювали, на жаль, лежить з кульовими пораненнями в ногу в річний чоловік, якого я знаю, з 18-го чи 17-го року. І справжній воїн. На жаль, були ж не тільки 300. Тому ми маємо пам'ятати, що ми зобов'язані нашим відносно мирним життям. Тому не тільки загалом ЗСУ, а й віддає своє життя. Скільки зараз добровольців шпиталю перебуває на фронті? Я думаю, трохи більше 30 чоловік. Це дві великі локації, де у нас стаб-пункт, тобто працюють люди в операційній, а також евакуація, як така, медивак, де швидких перевозять поранених. Щоб як на себе, тобто з поля бою, або не безпосередньо з поля бою, з точки, заздалегідь або мовних точок, куди військові витягують своїх поранених, а далі вже ми їх підхоплюємо, веземо. Повторюсь, операційна і вже далека евакуація в великі лікарні.
І один маленький штаб-пункт, фактично медивак нас, один з підрозділів, попросив просто їх підставити плече, і ми не могли відмовити в цьому. Тобто плюс харківська позиція зараз виведена, оскільки наші смежники, як вони себе називають, тобто батальйон спеціального призначення, зараз передислокуються, хоча з тими втратами, які вони понесли при штурмі, трохи я здивований, що вони не виведені на відновлення. Пане Геннадію, також цікавить, скільки добровольців шпиталю вже віддали своє життя на фронті? Це, знаєте, це дуже така тема найбільш зворушлива. На щастя, на превелике щастя, майже за 8 років існування ПДМШ, першого добровольчого мобільного шпиталю, ми не втратили на фронті нікого. Тобто, да, були люди, яких війна наздогнала в тилу, і, на жаль, один з наших ветеранів, який з нами з 14-го року вже був, повернувся з ротації, за 2 дні серце стало вже в Києві. Є люди, які потім підписали контракт з ЗСУ і загинули на фронті. Але тфу-тфу-тфу, я не знаю, якими молитвами, безпосередньо на фронті в ПДМШ не загинув ніхто. Я до всіх, коли прошу, відпроваджаю в ротацію. Нагадую, наказ номер 1 по ПДМШ, який звучить, скільки виїхало, стільки має повернутися. Ми дійсно намагаємось робити все, щоб не втрачати наших людей, бо це безумно боляче. Але окрім того, є такий, знаєте, прагматичний дуже розклад. Підготувати медика, ну, медсестру 3 або фельдшера 3 роки. Чи доводилося рятувати чи допомагати росіянам чи окупантам з терористичних ДНР та ЛНР? Це після початку повномасштабки, Бог милував від такої випробування. Коли було АТО, а потім ОС, як мінімум, ми підозрювали, що вони, ну, тоді все було простіше. Перевдягалися і приходили в лікарні, прочувши, які гарні лікарі там працюють. Ну, далі вже питання було, якщо у нас виникали підозри, то ми там повідомляли СБУ, бо врешті-решт, коли людина страждає, то їй треба надати допомогу. А потім є органи, які мають розбиратися, що всередині цієї людини, що у неї на серцях, думках, бо ми працюємо тільки з чистої фізіології. Як зустрічали вас жителі тимчасово окупованих територій, які вдалося звільнити і вас, і українських військових? З радістю, звичайно, зустрічали, принаймні, ті, хто зустрічав. Уявіть собі, що не світла, не води. Тобто, от коли заходиш там біля Ізюма, Ізюмський район, то бачиш, що села, певні села, немає жодної уцілілої будівлі. Всі вони поруйновані в тій або іншій ступені. Світло немає, якби, ну не просто немає, знаєте, обрив десь. Просто стовпи знищені, опори. І ця сам дріт, по якому йде електрика, по якому йде електроенергія, він теж викрадений, внесений. Тобто там все треба робити з нуля. Звичайно, українці там зупинили нарешті ці катівні. Люди просто бігли к генераторам, щоб підзарядити мобільні, подивитися, що там в світі, якось повернутися. Але знову ж таки, коли потрапляєш на визволені землі, і під Київщиною ми були одні з перших, хто їхав в Бородянку, в Ірпінь, Гостомель. Люди після таких випробувань, знову ж таки, от зараз на вулиці ще плюсова температура, там плюс 10-15, але ж, на жаль, це не весна, коли все тепліше, а йде до зими. І, відповідно, їх треба рятувати, тобто треба дійсно якось, не знаю, бити у дзвони, бити в набати, щоб ті люди просто не попомерзали. Бо є якісь тимчасові рішення, там прийшли військові, там, купили генератор, здали від Старлінку інтернет, але має бути така дуже цілеспрямована, послідовна державна політика. Врешті, ну, контейнер можна перетворити на тимчасовий будиночок, але питання, як їх опалювати. Раніше ви говорили про те, що 99% поранень на фронті – це
артилерія, чи ця статистика змінилась, чи вона далі залишається такою ж? Да, це була мінно, так звані МВТ, мінно-вибухові травми, артилерія і ракети. Зараз, якщо ми беремо там стабільна більш-менш лінія фронту, це так, скажімо, Донецька дуга, то там це продовжує бути правдою, там, де була динаміка, тобто на Харківщині і частково на півдні України, там стрілкові поранення, кульові поранення трапляються частіше, бо є контактні бої. А ще цікаво, власне, хто ці люди, хто вступає до вас, так, у шпиталь? Чи це професійні медики, чи ви вже допоможете людині стати професійним медиком, скажімо так? Ні, ну медикам вже, як ми говорили, довго стають, навіть щоб стати фельдшером чи медсестрою, треба 3 роки вчитися в коледжі. Тому до нас приходять, ну, 90% це професійні медики, або офіційні, як це називається, медичні працівники. Тобто це медичний персонал і, власне кажучи, доктори. Тому їм вдається, їх пускають в операційну, тому вони часто довозять дуже важких поранених, бо це анестезіологи, лікарі невідкладних станів. Але також з ними іноді працюють, там, скажімо, на короткому плечі професійні парамедики, тих, кого ми називаємо на заході. Тобто ті, хто має просто зупинити кровотечу, зробити ще такі прості, відносно прості операції і довести пораненого до стаб-пункту. Ну і, звичайно, не менше герої-водії, бо весь екіпаж швидкої, які не були професійні медики, якщо водій на всій швидкості не втримає, не впорається з керуванням, то замість 1-300 може бути одразу там 3 чи 4. А що треба, щоб стати добровольцем? Зайти на наш сайт medbat.org.ua, там прям такий розділ «Стати добровольцем», заповнити анкету. А потім або ми вам передзвонимо, але якщо або якщо ви беглива людина, там є телефони на сайті. Набирайте. У нас є Дар'я, яка відповідає за рекрутинг. І от вона збирає документи відповідно під кожну ротацію. Ми підбираємо склад. Ну, гінекологи зараз поки ні до цього не передовій. А от якщо ви травматолог, хірург, реаніматолог, анестезіолог, медсестра, фельдшер, особливо невідкладних станів, то з руками і ногами заберемо. Знаєте, до цієї війни існував такий стереотип, можливо, існує, про те, що українська медицина вкрай нікудишня. Чи ця війна вже спростувала цей міф? Ну, це звичайний міф. Тобто вона неефективна з точки зору економіки медицини, це правда. Тобто там не продумана економічна модель, яка фактично стикає лбами пацієнтів, яких не особливо лікують, тобто в силу того, що часто густо розцінки НСЗУ взяти зі стелі, і всі лікарі дивуються, як на це можна вилікувати. Тобто лікарня, ну, тобто, перше, ми маємо дуже непогані приватні лікарні, і ми маємо особливо там в провінції фантастичних лікарів, які, ну, державних або муніципальних. Знаєте, до нас приїжджали доктор Трейсі Парнел, вона високопоставлений медик в Канаді, колись навіть була заступником резерву НАТО, медичного резерву НАТО в цій країні. І вона, подивившись на як працюють наші лікарі, медсестри, фельдшери, сказала, що з таким обладнанням, як у вас, в таких умовах, ну, канадійські просто відмовились працювати, а ми робимо чудеса. Знаєте, вже медицина постає не як певний конвеєр, а як мистецтво і подвиг. Тому що наші західні партнери з захватом дивились на роботу наших янголів в білих халатах і просто дивувалися, як з тим, що у них було на похваті, вони досягали фантастичних результатів. Але знову ж таки, не будемо, знаєте, тільки хвалити себе. Ну, визнаємо, що на фронті, окрім самовідданих, професійних, чудових медичних працівників, ну, є ті, хто вважає, що війна все спише і, на жаль, те, що можна було, да, врятувати. Ну, все як скрізь, тобто в сім'ї не без рода, говорять.
російської. Тобто трапляється таке, ну слава Богу, таких меншість. Тобто дійсно ми зараз працюємо пліч-о-пліч з медиками ЗСУ, з іншими добровольчими підрозділами, зокрема з госпітальєрами, з якими давно йдемо по життю пліч-о-пліч. Ну і відповідно, знаєте, коли потік поранених на день перевершує 100 і більше, то всі просто і валяться з ніг, то всі вдячні за допомогу, і тут уже не дивляться, хто доброволець, хто ні. От сьогодні, повторюсь, проводжав ротацію, їм вже дзвонили колеги з одної з бригад, ми, в принципі, живемо з ними разом, працюємо неподалік від Бахмута, і вони вже з нетерплять, коли ви вже доїдете, коли ви вже будете поруч. Значить, це дуже добре, бо це визнання, це засвідчення рівня відданості тих, хто йде рятувати життя наших захисників і визволителів, навіть не одягаючи погони, отже, без винагороди, без соціальних гарантій, без там забезпечення, яке дає ЗСУ. Честь хвала, те, що статистика говорить, що ми досі на фронті більш потрібні. Чи кожен з них має речі, необхідні для першої допомоги? Тобто, чи кожен солдат може якнайшвидше, принаймні, надати собі першу допомогу? Залежить ти більше від командира. Якщо командир адекватний, справний, там, наприклад, давній друг Юрій Береза, який очолює там Дніпро-1, це один з прикладів такий, знаєте, командир, який фактично батька з підрозділу, то і солдати набагато краще готові. Зараз, звичайно, є можливості і для тренінгу, і для постачання. Тобто, звичайно, це робота з турнікетом, робота з айфаком, тобто індивідуальною аптечкою бійця. Бо за всіма стандартами, зокрема і натівськими, на полі бою першу домедичну допомогу надає не професійний медик, а саме, ну, у нас його називають боєць-санітар, на заході комбат-медик. Тобто десь, якщо я не помиляюсь, на 6-7 чоловік за натівськими стандартами має бути один такий комбат-медик. І тут час, як правило, ну, до того, як люди потрапляють на передову, він є. І ним треба просто користатись. Тут честь і хвала тим командирам, які не гають, не марнують цей час, а просто школять своїх підлеглих, і це рятує життя. Я хочу пояснити, чому я це питаю, тому що зараз в інтернеті поширюється відео про те, як в Росії ці частково мобілізовані збираються на фронт, і жінка мобікам каже про те, що друзі, ви повинні себе самі рятувати. І якщо у вас кульове, то беріть прокладки жіночі, тампони, пхайте в рани і рятуйте себе таким чином. Чи в нас по-іншому, і чи справді в Росії от все так з медзабезпеченням жахливо і насправді страшно? На жаль, да, коли ми увійшли в щойно звільнену, це Нова Гусарівка була, це так, через річку від Балаклеї село, так, там був кілька місяців плацдарм росіян на західному березі Сіверського Донця, то бачили їхні медзабезпечення, це, звичайно, музейні екземпляри, можна вчити в нормальних медичних школах, що використовували колись, коли не було інтернету. Тут, звичайно, небо і земля, при тому, що, ну, будемо відверті, держава провалила напередодні війни постачання сучасними айфаками, але в силу того, що це не зброя, вони порівняно, да, тобто $100-200 в такому масштабі, тобто це там навіть не машини. То на сьогодні, ну, всі, хто хотів забезпечення цими засобами індивідуального захисту, точніше індивідуальні аптечки бійця, і вона виглядає зовсім не по-радянськи. Тобто це хороші турнікети, і тут застерігаю всіх, що краще витратись на хороший турнікет, бодай він і коштує, ну, кет коштує $30. Є в Україні хороші турнікети в районі 10 там, доларів, євро. Але десь, ну, випробувати, подивитись, порадитись, бо куча лайна, яке з'явилось на ринку, там дешево, китайського місцевого виробництва. Це ж просто турнікети-вбивці. Тобто вони не тримають кров, вони розтягуються, коли вже затягнуті, вони ламаються, а на полі бою виправляти вже не виходить.
ну, не заощаджувати на засобах індивідуально. Часто це просто питання життя і смерті. І, але повторюсь, тому що ми побачили от у відбитих пунктах там тимчасової дислокації росіян, українська тактична медицина і російська небо і земля, дві різні епохи. Там, ну, в прокладах не бачили, але вата якогось 90-го якогось року. А забінтуйте і закріпіть, чим же там було? Булавка. Я такого не можу уявити навіть в найбільш ретроградних там аптечках українських бійців. Ми обговорюємо, які айфаки краще, які там, скільки має бути оклюзії, тобто чи варто це легче, ні, в якому вигляді. Ну, для сесіян це, знаєте, як, ну, для моєї мами там був колись комп'ютер на клавіш таким. Дивилась, бо вона старша жінка, царство і небесне. Да. Тобто це інша епоха, це інша, принципово інший підхід. Можливо, десь там ЧВК хвалять, ну, ми не зустрічались, можливо, десь і. Але знову ж таки повторюсь, якщо у нас це явище, війська насичується, активно насичується вчасними засобами порятунку, у росіян, якщо існують, то як винятки. Ну, це, звичайно, для нас хороша новина, і це ще раз доводить, як цінують, так, в Росії російських солдат, яких, до речі, вже приблизно 60 тисяч буде загиблих на фронті буквально з дня на день. У мене таке до вас питання, а скільки треба, щоб вони, скільки треба кількість, щоб їхніх загиблих, аби ця війна закінчилась? Я не думаю, тобто, в принципі, кількість загиблих, ну, нам здавалось там 10 тисяч, 20 тисяч, 50 тисяч. Ми ж бачимо, що якогось перелому в Росії не трапилось. Інша справа, що це змінює на полі бою, кардинально змінює ситуацію на нашу користь, бо солдат ж не просто дві руки, дві ноги, одна голова, один тулуб. Це людина, яка має оволодіти якимись, бодай, засадами військового мистецтва, навчитись там стріляти, окапуватись, стріляти з різних видів зброї, проводити розвідку, ну, армія – це ж величезний набір функцій, як обліково-військових спеціальностей. І все це мають іти, ну, певний час, щоб підготувати навіть мотивовану людину, яка приходить свідомо в армію. Якщо ти її копаєш на вулиці, то фактично ти армію перетворюєш на зону, да? На зоні треба тобі вертухаї, щоб заграти загони. І це точно неефективний солдат. От-от опублікували відео буквально днями чергових звірств російської армії, як в Гостомелі, якщо не помиляюсь, на Київщині точно масово розстрілювали машини цивільних. Угу. Це вже, в принципі, не дивує. А звідки оцей корінь зла? Всіх ці тортури, катівні, розстріли цивільних? Корінь зла, на жаль, вже лежить в людині. Тобто тут же росіяни, нас це вражає, бо ми давно, навіть там в радянські часи, з цим не зустрічались. От я 20 років майже прожив в Радянському Союзі. Да, були табори, були якісь на комісії. Ну, в принципі, було таке не цікаво, але життя без, як Грицак колись сказав, екстремального насильства. Але так приходили, ну, нацисти, так приходили, там, азійські війни відбуваються. При всьому нашому бажанні сказати, що це особливість росіян, історія говорить, що, на жаль, це оце от зло, воно десь дуже глибока кореніться в людській природі. Залишимо всіх аналітикам там аналізувати їх зв'язок з сексуальними якимись нашими лібідо, сексуальними збоченнями. Нереалізованістю. Але видно, що для цих людей, ну, очевидно, і це дійсно відрізняє росіян, інші бідні, дуже такі автократичні народ, напевно, як кориці. Життя нічого не коштує. Своє життя, коли нічого не коштує інше життя. Тобто, це точно не джентльменська війна. Ну, коли у тебе там морози 40 і туалет на вулиці досі, і виходу не видно, то це з'являється улюблене путінське прислів'я «На миру смерть красна», да, хоч день погуляємо, а там хоч і в могилу.
Тому я думаю, що це от компенсація глибокої невдоволеності російським. Вони сюди прийшли, побачили фактично Європу, особливо під Києвом, тут було красиві ці містечка, такі заможні. І почали просто нищити від ненависті, від того, що у них такого немає. Тобто, хоча це зовсім такі, напевно, треба шукати якісь психологічні, соціологічні, культурні пояснення, але це пояснення не є виправданням. Тут, на жаль, за це має бути найсуворіше покарання. Пане Геннадію, а що треба робити, щоб ми не перетворились на таких варварів? Це дуже гарне питання, бо війна, особливо така жорстока війна, яку ми бачимо, дуже сильно випалює зсередини. Тобто і хочеться просто нищити у відповідь, бо кожен з нас вже втратив когось близько. І тут дуже важко, але нема на то ради. Треба втримати, зберегти в собі людину, да? Не перетворитись на дзеркальне відображення свого ворога. Тобто не перетворити цю війну на, ну, я зграю під російськими прапорами, зграю під українськими прапорами, хто кого загризе. Тобто, очевидно, ми бачимо, що ставлення до полонених, принаймні те, що доходить, воно гуманніше, безумовно, у української сторони. Таких кадрів, які показували з нашими звільненими полоненими з Азовсталі, з азовцями. Навіть російська пропаганда не малювала. Ви тільки що сказали про полонених. У нас, власне, на каналі є серія відео, так, з російськими полоненими. Дивіться, а також підписуйтесь на канал. Ще таке питання. Я розумію, що воно, мабуть, не зовсім до вас, але воно цього тижня дуже і дуже мусолиться. Це потенційна можливість ядерного удару. Ви вірите в це? Ну, ми не просто віримо. Ми готували кілька днів наших добровольців і півдня присвятили розбору, що робити за тактичного ядерного удару. Ну, врешті-решт наші... Ну, давайте, знову ж таки, є емоційна складова війни, ну, а є факти. Американці ж застосували свого часу ядерний удар по японцям. В голові у Путіна, якщо американці, він же весь час хоче бути як американці, от хоче там. Він весь час апелює там до Косова, хоча, знаєте, як виходить, як мавпа кривляє людина. Тому, як мінімум, два прецеденти в історії було використання тактичного ядерного заряду. Вони у Путіна фізично є. Ставки надто високі, тобто фактично він не може дозволити собі програти, бо це для нього політична і, швидше за все, фізична смерть. Отже, що Захід може зробити? Тобто почати в'язатися ядерну війну? Навряд чи. Тактична ядерна зброя невеличкого цього. Ну, це 20-30 кілометрів випаленої землі. Навіть менше, ніж ми пережили з Чорнобилем. І дай Бог, щоб знайшлися аргументи наших партнерів, і розвідки своєчасно почали алярмувати. Дійсно, вони не почали стріляти снарядами чи стріляти ці невеличкі бомби по українських територіях. Як мінімум, мене дуже насторожує цей фарс з референдумами, бо єдина їхня так, мета – це легітимувати в лапках використання будь-яких засобів, як наголошую. Він, звичайно, великий любитель блефу, але ми не знаємо, де той кут, в якому щур просто почне безумно кидатись і кусатись, навіть знаючи, що його вб'є. Тому треба точно не впадати в паніку, треба розібрати, що ядерний апокаліпс і тактична ядерна зброя – це не те саме, і просто зрозуміти, що робити, так як ми робили перед початком великого вторгнення. Попри цей козир в рукаві Путіна, ми переможемо? І якщо так, то якою має бути ця перемога? Що таке перемога? Ну, ми точно переможемо, бо я дивився на реакцію, знаєте, от якщо ще влітку англомовні газети виходили про з шапками «Помислити про немислиме», де аналізували перспективи застосування ядерної зброї, то українці
просто готуються, знаєте, причому так з гумором. Тут у мене лікар Сергій, що будемо робити у випадку ядерки? Тобто це, знаєте, така адаптація навіть на рівні мови. Тобто якось її зладжують цю формальну мову, яка застосовується, чи там експресивно до апокаліптичних явищ. Тому переможемо. Перемога буде, я ж повторюсь, тобто формально це вихід до наших кордонів. Але я чудово розумію, що якщо ми вистоїмо, вийдемо, то почне сипатись Росії. Тоді буде, нам потрібна друга перемога, щоб ця смута російська і велика спокуса там, хто займе, хто стане спадкоємцем Кремля, спадкоємцем в сенсі Господі, от, щоб нас не затягнуло в ті безмежні простори, де ми просто розпливемось. Тому нам треба, воюючи за свою територію, як мінімум ті, хто викликаний стратегічно думати, що робити, якщо Росія, як певна єдність, дуже така вертикальна інтегрована єдність, почне розпадатися. Це куча людей, ну, після війни ж вона щастя не приносить навіть тим, хто нападає. Тобто голодних, це епідемії, це безліч зброї, це якісь там приватні армії, ецетера. Тобто, що нам робити, коли Росія почне валитися? Повторюсь, наша перемога означає, що Росія таки почне валитися. Вона вже починає. Також ще про третю перемогу я би хотів попросити, аби ви прокоментували. Що нам треба зробити, щоб після перемоги зовнішнього ворога ми подолали внутрішніх ворогів? Тобто здолали олігархат, позбулись батальйонів Монако чи Відень? Ми маємо пам'ятати не тільки проти кого ми воюємо, бо тут все очевидно. Тобто це Росія, Путін, Ордостан, ецетера. А і за що? Тобто ми ж не просто хочемо відновити кордони станом на 01.03.2014. Ми ж розуміємо, що війна трапилась, а до цього революція, те, що ми називаємо революцією, трапилась, тому що Україна була хвора і виглядала, і багато в чому була жертвою, легкою, здавалось, легкою здобиччю, якщо б український народ не згуртувався. То, як мінімум, ми платили набагато більшу ціну. І тому наша перемога має стати величезним імпульсом для внутрішніх перетворень. Тобто ми ж не хочемо, щоб там 5 родин чи 10 родин контролювали 90% економіки. Ми ж не хочемо, щоб чиновники, як ми бачимо, купували в Монако там собі палаци. Ми ж не хочемо, щоб хтось ходив по смітникам, а хтось не знав, там мав кучу маєтків по всьому світу, вони не джобси і не маски. Тобто ці люди точно не великі винахідники. Тому воюючи, ми маємо пам'ятати, що ці хлопці і дівчата, кращі сини і дочки, віддають життя, щоб нам не соромно було приходити на їхні могили. Щоб не тільки, щоб ми не творили русський мір під українським прапором. Тобто, це корупція, це брехня, це пропаганда, це промивання мозгів, це ставлення до народу як до біомаси. Будемо відверті, у нас ці хвороби також існують, слава Богу, не в такій ступені, як в Росії. На сам кінець, ви сказали, що Україна має стати Америкою 21-го століття. Що ми маємо дати світу? Весь світ же рухався 20-те століття в бік більшої бюрократії, більшого регулювання, більшого втручання держави в життя людини і суспільства. Я думаю, що оцей подвиг українських людей, які багато в чому фантастично самоорганізувались, тобто я не применшую заслуг ЗСУ чи там влади, але самоорганізація була фантастична. І це говорить, що ми можемо стати землею свободи і можливостей 21-го століття. Тобто для мене перемогою буде остаточною перемогою, коли з України припинять виїжджати іммігранти, а за українським паспортом стоятиме черга в Європі, або в Америках і Азії. І тоді ми точно зможемо сказати, нам вдалося. Пане Геннадію, дуже дякую вам за розмову і також не менше дякую, навіть більше, за те, що рятуєте життя наших героїв. Спасибі. Вам дякую. З Геннадієм Друзенком, керівником першого добровольчого мобільного шпиталю, говорили про
роль медиків на війні, про візію якою буде Україну та про російське зло. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.